Грип наближається, а вакцини ще немає. Пік захворюваності лікарі прогнозують на грудень. В Україні циркулюватимуть одразу три штами грипу – Каліфорнія, Гонконг та Брізбен. У зоні ризику – літні люди, вагітні та із супутніми захворюваннями. Грип, треба сказати, що це високозаразне вірусне захворювання, яке небезпечне своїми ускладненнями. Пізнати грип ми можемо перше по скаргах хворого. Це висока температура, головний біль, ломота в м'язах, ломота в суглобах, можуть бути судоми, іноді і нудота може бути блювота. Особливо треба звертати увагу на осіб, які входять в групи ризику. Хворі з легеневою хронічною патологією, з астмою, з обструктивними бронхітами, особи старше 65 років, вагітні жінки. Уникати великого скупчення людей, частіше мити руки, робити вологе прибирання та якісно харчуватися. Усе це допоможе уникнути захворювання. Втім, найефективнішою профілактикою грипу терапевти називають вакцинацію. Вакцинація проти грипу не входить у обов'язкові вакцинації населення. Закуповують вакцини приватні підприємства, вони скерують аптеки, порівнюючи з потребою минулих років. Цього року Україна закупила два види вакцин. Вакцина GC Flu – це корейська вакцина. Ми одержали 5 тисяч доз. І друга вакцина французького походження «Ваксі-грип» – 100 тисяч упаковок. Втім, наразі роздобути вакцину від грипу не так-то й просто. У широкому доступі її немає. Очікують вакцину, зокрема, в обласному аптечному складі. Вакцини «Ваксі-грип» ще взагалі ніякої на Україні немає, не було, що в нас в аптечному складі. Її ще нема по фірмах. Обіцяють її на 15 число, обіцяли тепер. Обіцяють вже на 30-те. Ми чекаємо її поступлення. В Прикарпатті до вакцини від грипу ставляться з пересторогою. Одні відверто зізнаються, щеплення робити не збираються. Інші ще в роздумах. А дехто має намір вберегтися від хвороби так званими народними ліками. А ви будете щеплюватися? Ні. Не будете? А чому? Бо я вже стара, мені не треба. Я взагалі противник вакцин, але то, що я бачу грип, що вона постійно хворіє. От часто, дуже часто хворіє. Вже цього року разів 5-6 вона хворіла. І тому думаєте, що... Ну так, якщо б була така, як багато людей, я думаю, щоб я також. Щеплятись я не буду, я буду себе просто берегти, тому що щеплення – це ж маленька доза вірусу мертвого, правда вже. От, я не зовсім впевнений, що воно мені дуже поможе. Я знаю точно одну штуку, що треба їсти цибульку, пити гарну горілку українську, самогонку, не ту, що з магазину, і жити в якомусь доброму селі, десь подальше від міст. Вакцину від грипу можна буде придбати в аптеках. Її вартість орієнтовно 150 гривень. Брати вакцину необхідно разом із холодовим елементом, наголошують медики, та чеком. А перед щепленням лікарю необхідно зізнатися про наявні алергії або зробити пробу. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.